Наприкінці жовтня Україна переходить на зимовий час. А як переведення годинника впливає на бродівчан? Ходімо, запитаємо. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи потрібно переводити стрілки годинника на зимовий час? Що ще ні? Ні, зараз потрібно перейти на свій час, який був, бо ми зараз не на своєму часу живемо. А літом не потрібно вже. Обов'язково. То мій любимий час. Обов'язково. Так, да, повернути до того, що було. На літній вже не потрібно, а зараз – да. А ви як вважаєте? Він так же. Ага. Знаєте, як хто в яких військах служив? Якщо я служив колись в ракетних військах, знаєте, то був 74-й рік. Мені було всього єдно. Чи я переводив годинник, то що я круглосуточно майже не спав. Ми хотіли то почути. А якщо хочете сказати, з одної сторони, я вам скажу чесно, оті люди, може він і хворіє, чи ми з мене не те, тепе й т.д. Час в них зовсім інакше йде. Вони якось можуть не переносити те. А я колись, як сказати, займався спортом. В 70-ті роки я був призваний в військо, то ще Радянський Союз був. Тоді було переведення стрілок, не було? Ні, в 80-х роках перевели. Я навіть не пам'ятаю, в якому році. Ну, в 80-х. Знаєте, з одної сторони воно добре. Бо то встаєш, четверта година, а зараз от переведуть. Буде не четверта, а буде третя. А до школи дітлахи будуть йти не восьма година чи там, а сьома. Чекайте, сьома. Сьома. Дивіться, в Польщі не переводять годинника. В них, ну то я ж трохи, вибачте, до 39-го року тут була Польща. Якщо ви історію знаєте. А махай, не махай, ти все одно не знаєш історії. Я бачу, що ти виключив її. Ні, пиши. Історія, ми жили по польському часу. От через що вони не переводять, а ми переводять. А як в нас були, знаєте, такі годинники були з тими. Як їх, ну, з гирями, такі годинники, от тоді перевод. Дідова може досить багато чого розказати, бо дідо тут виріс, рахуйте, ну, ясно. А в мене сусіди були такі хороші, що вчили, бо історія – то є історія, як хто забуде історію, той… Вибачте, то вже зовсім інакше. Не можна історію забувати. Більшість із опитаних вирішили перевести стрілку на зимовий час і її так лишити. А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях.